Ідея проведення військово-спортивного змагу виникла ще раніше, коли в лісовому масиві під Гірок відновили Криївку Черемоша. Такі заходи виховують справжніх патріотів своєї країни, сприяють розвитку сили та спритності. Це місце, Криївка, це свого роду як такий оплот нашого патріотизму, нашої віри у незалежність нашої держави. Я бажаю вам, щоб ви всі розуміли, що готовим треба бути завжди до того, що ворог може напасти, ворог може зненацька нанести удар. І тому наші змагання якраз і для того, щоб ви могли позмагатися і в стрільбі, і в фізичній підготовці, і бути завжди готовими до того, що в будь-який момент треба стати на захист своєї держави. На сьогоднішній день популяризація військово-спортивної діяльності серед учнів є невід'ємною частиною освітнього процесу. А такі заходи відіграють важливу роль у патріотичному вихованні молоді, що є запорукою стабільності і процвітання держави. Можливо, що на другий рік ми вже трошки ведемо до змагань саперської справи. А також буде цікавий це конкурс командирів рою. Тобто судіння. Теж ніколи такого не було, але цього року буде якраз ми теж вали, щоб командир показав свої знання історії, військової справи і тому подібне. Для самих учнів це чудова нагода показати, що вони патріоти своєї школи та своєї держави. Тут ми згуртовуємося разом в такі наші маленькі рої і відчуваємо справді, що ми патріоти, що ми вчимося патріотичному вихованню і що в майбутньому, можливо, ми будемо займатися цим професійно. Загартовує, вона вчить, вона такий імунітет будує. Для кожного, хто цікавиться горішною історією нашого краю, завжди у пам'яті люди, які віддали своє життя за незалежність, виборюючи її для майбутніх поколінь, а також ті герої, які на сучасному етапі загинули, захищаючи цілісність нашої держави. Слід зауважити, що військово-спортивним змаганням передувала певна підготовка. Готувалися ми не перший день, проводили заняття, тренувалися по всіх 6 етапах. Діти зацікавлені, тільки перші заняття можна з автоматом, коли бачимо, що немає часу, повністю все повністю так, як має бути. Тут дуже багато різних змагань, які допомагають нам розвиватися, наші різні навики. Цьогоріч свої вміння учні показали у 6 випробовуваннях. А це візитка рою, представлення команд, туристична техніка, складання-розкладання автомата калашника, змагання зі стрільби з пневматичної зброї та конкурс для капітанів команд. Діти продемонстрували вміння створювати і щедро дарувати святковий настрій, починаючи з першої хвилини відкриття змагань і до їх завершення. Впродовж заходу тут панувала дружня спортивна атмосфера, весела вдача та товариський настрій. На переможці командних видів змагань чекали кубки, а в індивідуальних – грамоти.